це таке довірне, прекрасне товариство в Українському католицькому університеті, а зокрема в нашому Центрі Союзу Українок Америки жіночих студій в Українському католицькому університеті. І надзвичайно приємно, що власне цей навчальний рік і серію наших відкритих лекцій ми починаємо разом із прекрасною дослідницею, популяризаторкою науки пані Тетяною Швидченко. Надзвичайно захоплююся вашою такою інтелектуальною відвагою, бо дізнавшись більше, що ви саме займаєтеся дослідженням періоду української національної революції, особливо зимового походу, я собі подумала, що абсолютно не в'яжеться оця тема з цим з образом, але це знову ж таки наше таке стереотипічне мислення, бо ми знаємо, що нам все під силу і навіть такі теми. Пані Тетяна Швидченко, для тих, хто не знає, а я знаю, що всі знають, є кандидаткою історичних наук, завідувачкою кафедри загальноосвітніх дисциплін в Зігмунд Фройд університеті Україна і головою громадської організації «Експертний корпус». Перу пані Тетяни також належить дуже гарна книжка «Артбук про столиці Київ». Надзвичайно гарне видання. Хто не читав, не тримав в руках, радимо брати і читати. Сьогодні ж пані Тетяна представить нам тему і лекцію про жінок в боротьбі за Україну в 1914-1923 рік на війні та в запіллі. І знаємо, що пані Тетяна приготувала надзвичайно багатий матеріал і розповість нам про долі, про чин цих жінок і розвіє деякі стереотипи, а можливо для когось і привідкриє нові імена і спонукатиме до ще більших досліджень. Пані Тетяно, надзвичайно раді вас тут бачити і вітати. Передаємо вам слово. Дуже дякую, товариство. Рада всіх бачити, бачити друзів, які завітали. Дякую, пані Ольго, за таку круту презентацію. Я співавторка книги «Столиці Київ». Нас три авторки, до речі, теж жінки. І ми писали про українську столицю періоду перших визвольних змагань саме з українськими обличчями. Тому столиця і столиць, і там така гра слів. До речі, в кінці останній слайд трошечки буде про цю книгу і про всі книги про жінок, які я зібрала, от колективні книги. Сьогодні хочу поговорити вже по темі про жіноцтво. Зараз відкрию презентацію про жіноцтво. І саме початок ХХ століття, бо, на мою думку, саме перші визвольні змагання, сьогодні в нас фактично треті визвольні змагання, якщо йти за цією хронологією. І пам'ятаючи, що українська державність обірвалася в часи Гетьманщини, коли зруйнували Запорізьку Січ, коли скасували Гетьманщину, Російська імперія, і було ціле 19 століття в нас такої без державності, ми були частиною Російської імперії і частиною Австро-Угорської імперії. І ще й був такий розлом, що частина України була в одній імперії, а інша частина зовсім іншій. І якраз 19 століття було століттям культурної боротьби. Культурної, і в тому числі оця культурна боротьба, ми знаємо, що історія переважно має, перепрошую всіх чоловіків, але вона реально має наразі більш чоловіче обличчя, тому що ми більше знаємо чоловічих імен. І всі жіночі історії, вони, на жаль, ховаються, а вони є, не те, що їх не було, вони існують, просто вони наразі, уже я не скажу, що невидимі, але менш видимі. І якраз дослідники і дослідниці, які займаються цими питаннями, зараз оприявлюють і якраз оцю жіночу історію, жіноче обличчя. І от кінець 19 століття, коли почали взагалі по всій Європі наростати феміністичні рухи, рухи за права, боротьба за права жінок, це так само було і в Україні. І українки з такою ментальністю, звісно, вони потужно боролися за свої права, намагалися боротись, тому що тоді і освіту жінка не могла нормально отримати, а в Російській імперії взагалі був дуже малесенький відсоток, не те, що жінок, а взагалі українців, які отримували будь-яку освіту. Багато було неписьменних. І от коли ті, хто мали змогу дати дітям освіту, хто мали на це ресурси, вони переважно обирали хлопчиків для цього. Для дівчаток була своя роль, і там уже в кінці 19-го, на початку 20-го століття були жіночі пансіони, там, де вчили жінок переважно не тому, чому вони
можливо, би й хотіли вчитися, тому що чому вчили чоловіків. Ось. І українські жінки, окрім боротьби за свої права, відстоювали ідею, звісно, відродження української державності, відіграли в цьому колосально потужну роль. І це не тема моєї лекції. Цією темою займаються також дуже круті дослідники і дослідниці. Якраз сьогодні присутня пані Алла Швець, докторка наук, яка написала дуже потужну, круту монографію, так? Монографію про Наталю Кобринську, про от очільницю феміністичного руху, в принципі, України. І на фото ми бачимо Оксану Старицьку, Лесю Українку та Ольгу Косач, це сестра Лесі Українки, 1896 рік. І вони всі одягнені, так, в принципі, ходили селяни, але ці жінки були представницями аристократії української, і це вони так одягались для фотосесії, тому що вони хотіли підкреслити своє походження, своє якраз 19 століття, століття зародження нації. І українська нація також, як і всі європейські нації, тоді формувалася, і все це вибухнуло незалежністю на початку 20 століття. Тож ці жінки також відіграли цю потужну роль. Але ось і тут якраз це фото, загальновідоме для дослідників цього періоду. Учасники з'їзду українських письменників у Львові з нагоди сторіччя виходу у світ Енеїди Котляревського. І ми бачимо, скільки жінок знаходиться серед великого чоловічого колективу. Але які це жінки? Це Євгенія Ярошинська, Наталія Кобринська і Ольга Кобилянська. Тобто такий маленький відсоток, але наскільки потужний шмат роботи вони тоді робили. І саме не просто розвивали українську справу, але й боролися за права саме українських жінок і жінок в принципі. Тож, це такий вступ був до нашої головної теми про жінок, про мілітарний спадок українського жіноцтва, який зародився на початку ХХ століття, тому що до початку ХХ жіноцтво не брало участь офіційно, не були вони повноцінними воячками, не були комбатантками, а саме ХХ століття принесло жахливу Першу світову війну, і в Першій світовій це був загальний світовий такий процес. І от як розвивалося це все в Україні, і потім як жінки боролися за українську незалежність, за збереження її уже в періоді перших визвольних сьогодні, і от зараз поговоримо. Які ролі жінки відігравали в арміях? Якщо брати до уваги, це трошечки прогортаю, по слайдах. 1914 рік, ми всі знаємо, початок Першої світової війни, і в складі Австро-Угорської імперії утворюється перша українська військова формація, українські січові стрільці, легіон УСС, і в них входять також і жінки. А потім, уже наступна хвиля, частина цих жінок воювала в Галицькій армії, і коли вже почалась в 17-му році лютнева революція, українська революція вибухнула, і от з цього моменту почала творитись українська армія Української Народної Республіки, і туди війшло дуже багато жіноцтва, як в регулярні частини, так і в повстанські загони. В регулярних арміях жінки працювали, тут теж ми говоримо, якщо сьогодні я теж буду згадувати про цифри, з яких складають Збройні Сили України сучасні, на літо 24-го року там знаходиться сумарно за всі 10 років війни 70 тисяч жінок, приблизно, там до 70 тисяч жінок. І тоді, як і зараз, з них бойові комбатанти, їх число менше, але дуже важливі ролі також і поза армією, це уряд, також ті, хто утворювали, були співзасновницями Української Центральної Ради, ті, хто брали участь в політичних процесах на Галичині, так само, і учасниці просвітницьких патріотичних організацій. Ось тут маловідомі портрети жінок, які були урядовицями, і не тільки урядовицями, депутатками Української Народної Республіки, також ось Марія Гревізінська, козачка армії УНР, Тереза Алмазова, дружина полковника Алмазова, сестра жалібниця, повстанка, а також інженерка-економістка Лисавета Євсієва. І
ці ж, що таке сестри-жалібниці? Чому біля повстанки написано інженерка-економістка? Які ролі виконували, наприклад, козачка армії УНР? Що це все означає? Про це якраз і поговоримо. І почнемо з тих жінок, які от представниці, це просто точкові приклади. Революція 17-го року – це було дуже сумбурне явище, в якому все відбувалося стихійно. Часом дещо навіть з анархічними нотками, тут не про Нестора Махна, а про саме про побудову державності. І жінки могли виконувати абсолютно різні ролі. І вони брали на себе дуже великі різноманітні ось ці ролі. Наталя Дорошенко. Ви бачите дуже прекрасне, красиве фото з елементами українського строю. Це театральний костюм. А вона членкиня театральної ради в Києві, одна з організаторок Державного драматичного театру. Вона була дружиною Дмитра Дорошенка, міністра закордонних справ української держави. І якраз оці прізвища Дмитро Дорошенко, Олександр Білінський, дослідників періоду, вони відомі ці прізвища. А ці жінки, на жаль, або відомі з іншої точки зору в інших ролях, або майже взагалі невідомі. От Валерія Оконор-Білінська, вона потужна діячка, співзасновниця Української Центральної Ради, очільниця літературного відділу Мінкульту УНР. І очолювала секцію Генерального секретарства освіти Української Центральної Ради Української держави за гетьмана Скоропадського. І коли ми згадали про Вілінську Оконор, в неї була цікава дуже сімейна історія. Вона вдочерила Харитину Кононенко, тут трошки, я сподіваюся, що онлайн видно прізвище, вдочерила ось цю дівчину, майбутню громадську діячку, активістку українського жіночого руху і письменницю. Оконор Вілінська, вона була з багатої родини, вона була аристократкою. В неї був розкішний будинок в центрі Києва. Вона пересувалася автівкою по місту. Тобто в неї там були венеціанські дзеркала в приміщенні, там, де вона проживала, прислуга і все таке інше. В таких умовах виросла Харитина Кононенко. Скажіть, будь ласка, хто тут присутніх знає Харитину Кононенко? Чув про неї? Чув. Звідки? Добре. І це дуже печально, тому що це надзвичайно потужна історія. І от про Олену Телігу ми знаємо. Харитина на 6 років старша за Олену Телігу. Чому я їх порівнюю? Бо в них досить схожі віхи долі. Харитина так само була активною учасницею Української революції в Києві. Тобто не так само, тому що так як Олена була менша, вона не була учасницею, але їхні долі мають спільний ритм, і вони, можливо, не перетиналися особисто, але були змушені виїхати з окупованої столиці під час перших визвольних змагань. Вони обидві навчалися в Празі. Були письменницями, зналися на моді, працювали з організацією українських націоналістів і, звісно, понад усе любили Україну. Київ займав центральне місце в серці кожної з них, але кожна з них також була і у Львові. І великий шмат життя кожної пов'язаний зі Львовом. У Львові при Союзі Українок вона, Харитина, організувала жіночі секції в різних куточках Галичини. Кононенко вела рубрику «Балачки про моду» у популярному часописі «Діло» на той час, де взагалі перша придумала публікувати модні поради. І вона там про капелюшки, про те, як одягати не тільки себе і дітей, але ще й чоловіка. Ну, тобто такі речі. І як це поєднувалося з її діяльністю, це дуже цікаво. От, я постійно кажу про своїх героїв, героїнь, я хочу бачити серіали. Серіали рівня «Гри престолів» і от, або «Корони», щоб це все було в деталях, бо там було дуже багато цікавих моментів. Після перших визвольних Харитина поїхала до Рівного на Волинь і очолила жіночу службу України, а також організувала Український Червоний Хрест.
Співпрацювала з Українською повстанською армією, дуже сильно їм допомагала. Бульба Боровець Тарас залишив про неї спогади, і там також такий, сьогодні це назвали сексизмом, він там назвав, що вона не жінка, описав, вона каже, це з плоті і крові чоловік. Це воїн, це от, ну, на той час це було нормально. Тобто він настільки високо оцінив її особистість. На жаль, за співпрацю з УПА Харитину в 43-му році заарештувало гестапо під час нацистської окупації. І тут якраз от такий момент, коли в задушливу тісну камеру, там, де знаходилось біля 50 жінок ув'язнених, це були дружини оунівців, це були підпільниці, зв'язкові і різні діячки громадські. І от завели жінку з такими вражаючими, блакитними, ясними очима, спокійним, інтелігентним обличчям. Вона була одягнена в одяг сестри жалібниці, ну, фактично, не сестри вже жалібниці, а санітарки з хрестом, як представниці Червоного Хреста. В неї було світле волосся, і там волосся явно проглядалася сивина, тому що вона вже дуже багато пережила на цей момент, хоча була ще молодою жінкою. І сказала, от вона зайшла і сказала, що багато з присутніх в камері загине, але хтось виживе. І ті, хто виживуть, мають обов'язок розповісти, як мучились інші і гинули за Україну. Ці слова записала дружина оунівця, одного з оунівців Софія Степанюк, і зберегла її останні слова про те, що українцям не слід вірити жодним визволителям, а самим треба здобувати свої права. Тобто в 43-му році Харитина Кононенко озвучила те, що ми зараз говоримо, що і нацистські, і комуністичні режими були злочинними, що це пухлина на тлі людства, яка різні боки однієї медалі. І її розстріляли також нацисти, так само, як Олену Телігу. Але Олену Телігу в Києві, а Харитину Кононенко у Рівному. В неї колосальна спадщина, літературна, журналістська, і загалом її спогади, і спогади про неї є дуже великою цінністю. Я сподіваюся, що це буде окремо досліджено і репрезентовано ближчим часом. І сподіваюся, що це будемо займатися не вузьке коло дослідників і дослідниць, а що коло розшириться. Ось тут якраз на фото 1921 рік. Це пані Алі, дуже відоме фото, і пані Галині так само. Учасниці Українського жіночого конгресу у Відні. І якраз Харитина Кононенко в першому ряду, крайня праворуч. В центрі Валерія Оконор-Вілінська. Її названа мати, яка її виховала. І тут кожна з жінок – це великі потужні діячки з дуже крутими біографіями. Тут не одна лекція піде тільки на цю фотографію. Також, як приклад, Людмила Старицька-Черняхівська. Людина з дуже сумною долею, і її донька також має сумну долю. Донька навчалася в одному ліцеї в Києві з Харитиною Кононенко. І взагалі оця окремо зроблю відступ про те, наскільки ми знаємо точково вирвано загального контексту про кожного з діячів. Наприклад, беремо одного діяча чи діячку, і ми про нього щось знаємо. Але оцей весь період, там, наприклад, перші визвольні, Друга світова війна, наскільки, хто там з ким одружився, хто з ким зустрічався, хто мав якісь романи між собою, хто куми були, хтось сусіди, хтось вороги. І всі між собою були знайомі. І там настільки цікаві зв'язки, що також це питання от вже в науковому плані потребує висвітлення. Знайти ці зв'язки. Детальніше пізніше покажу, як на прикладі одному, як я шукала ці зв'язки. Людмила Старицька-Черняхівська, письменниця, театралознавиця, політикиня. Вона очолила видавничий департамент секретаріату освіти і саме в Києві була обрана членкиною Малої Ради, зробила шалений внесок в українську культуру і освіту. Тамара Петрів. Можливо, от я впевнена, що тут більшість знає про Всеволода Петріва. Я знаю людей, які знають. Його постать – це військовий міністр, генерал Хорунжий армії УНР і дуже відома така особистість – український вікінг, який з покрові він скандинав і потім обрав ідентичність, вихований, народжений в Російській імперії, який обрав українську ідентичність і до кінця з нею йшов. Про нього ми знаємо відносно багато порівняно з Тамарою Петрів, з його дружиною, яка так само
в Києві провела свою юність, і вона стала свідкою революції 17-го року і дала чи не найбільш детальні описи цієї події. Саме в неї в кімнаті гуртожитку висів плакат, там, де вона описувала, як вона любить Україну. А в спогадах вона згадувала, що як в неї народжувалася ця українська ідентичність. Що спершу вона зацікавлена була соціалістичними рухами, які були модні на початку ХХ століття, взагалі тоді і по Європі, і на території України. А потім зрозуміла, що Україна – це висока цінність, що вона українка, і стала підпільницею, просвітянкою, отримала високу освіту, яку отримували тоді також не всі. Отримала вже, як і більшість українських діячів, які змогли вижити після перших визвольних змагань, уже в екзилі за кордоном. І вона була секретаркою Волинської просвіти, учасницею Союзу українок. В неї теж дуже цікава біографія. Вона також особисто знала Симона Петлюру, вона навіть описувала, як звали його собаку. На жаль, я зараз не пам'ятаю, як того пса звали, але це було дуже цікаво. І безпосередньо воячки. Тут ми бачимо на фото три воячки. Це от по боках – це жінки, які воювали в українських січових стрільцях. Посередині – це воячка армії УНР. І всі жінки того часу, які йшли в армію, вони були доброволицями, звісно. Ну, сьогодні в нас так само. Тоді це от слова Харитини Пекарчук – нечувана небувальщина, щоб жінка пішла в армію. І ми знаємо ці історії, як Олену Степанів чи когось з цих жінок точно ледь не ув'язнили за те, що вона була в військовій формі. Тому що це дуже підозріло, щось незрозуміле, як це так, жінка в військовій формі. І ми бачимо, наскільки вони були замасковані, що якби я вам не казала, що це жінки, навряд чи ви подумали б, що це жінки. Вони мусили вдавати часто з себе чоловіків, тому що вижити в тогочасному цьому суспільстві, особливо мілітарному суспільстві, яке не сприймало жінку в армії, було дуже і дуже важко. А у сусідки взагалі вони займали навіть офіцерські посади, і от їм приходилось дуже скрутно, тому що там буде приклад, як це все відбувалося. Хоча, от, наприклад, Харитина Пекарчук, там написано в мене Степан Книшенко. Це її легенда, це її позивний певний період часу, доки вона не розкрила свою особистість. І доходило до того, що вона настільки круто вживалася в роль, що коли вона у Вінниці жила на квартирі одного з офіцерів, його доньки до неї залицялися. Не розумієш, хто знаходиться перед нею. Хоча формально статус у війську жінки був недооцінений, у більшості випадків вони мали велику повагу з боку своїх побратимів по зброї. Хоча є і інші випадки. І це теж питання до науковців, науковиць, які будуть досліджувати цю тему. От саме психологічні критерії, як складно було. Питання, там, наприклад, щодо, здається, Ольги Підвисоцької. В когось були депресії, хтось не зрозуміло, чи покінчив життя самогубством, чи це був нещасний випадок. Тобто оці питання також розкривають складність ситуації, в яких знаходились тогочасні жінки, які йшли в армію воювати. Знамените фото Олени Степанів якраз ілюструє 14-й рік, Легіон українських січових стрільців, українські жінки вперше в історії поповнили офіційне військо. І взагалі жінки в світі вперше офіційно були зараховані до війська. Вони здобули офіцерські звання, командували чоловіками, отримували нагороди за мужність. І оцей жіночий воєнний шлях був, звісно, переповнений упередженнями і перешкодами. Спершу їм заборонили вступати до лав УСС, мотивуючи це обмеженням кількості особового складу цих підрозділів, але тоді загалом з 30 приблизно тисяч добровольців і чоловіків, і жінок вибрали тільки 2,5 тисячі, тому що Австро-Угорщина боялася оцього українського руху, боялася великої кількості українського війська. Це було загрозою. Але потім ситуація змінилась, жінок почали зараховувати, коли вже стало скрутно, коли стало зрозуміло, що треба якось вигравати цю війну, або хоча б виходити на якісь позиції більш-менш, то жінок зарахували до війська. І на відміну від російської армії, з українських жінок переважно не робили окремих військових формувань.
Відправляли жінок тільки після навчання, відправляли, ну, не завжди після навчання, але от переважно, воювати на рівні з чоловіками, і оці змішані частини були. Звісно, відсоток жінок був дуже маленький, порівняно з масою чоловіцтва. І якраз оце право воювати вони мали заслужити, тому жінка мала більше старатися, жінка переживала більше скрутнощів. Ми розуміємо, що людина, в принципі, дуже погано почувається на війні, погано почувається в армії, якщо вона не мріяла про службу там, кадрового військового. А жінка це переживає в десятки разів складніше. І ось тут якраз Олена Степанів, вона побувала і в російському полоні. Тут я не знаю, чи видно, чи можна пересунути. Ось, баришня-офіцер. Якраз вирізка з російської газети. І тоді, за рахунок того, що вона була дуже медійною персоною, якраз росіяни мусили з нею поводитися більш-менш нормально, бо це все було, ну, так би мовити, сучасною мовою на камери. Газети про це писали, газети цікавилися, вся Європа стояла на вухах, як так. І після цього полону її взагалі жінкам сказали зробити вихід з армії і сказали, що жінок не будемо брати. Тому що от така ситуація сталася, і це було для тогочасного суспільства неприпустимо бачити жінку в полоні. Вона це все достойно пройшла. І, звісно, російські газети брехали, вони перекручували, вони писали свою пропаганду. І бачимо, що в Російській імперії, що в Совєтському Союзі, що в сучасній Росії, все було однаково. Ну і в пропаганді також. І першими жінками-боячками стали Олена Степанів, Софія Галечко, Ганзя Дмитренко і Ольга Підвисоцька. Здебільшого жінки-доброволиці мали вищу освіту. І взагалі чоловіки, навіть які йшли в тогочасній армії, вони мали вищу освіту. Не всі, звісно. Ганзя Дмитренко, якщо я не помиляюсь, вона командувала підрозділом селян-гуцулів. І там окремі історії, наскільки їй було важко. Якщо я не помиляюсь, там в мене далі точно зазначено, хто був це. Багато з цих жінок продовжили свій бойовий шлях, як я вже говорила, в Галицькій армії. Після 18-го року і Олена Степанів була співорганізаторкою листопадового чину. А згодом взяла участь в польсько-українській війні в ранзі читаря, в ранзі офіцера, офіцерки. Про Олену Степанів я зараз не буду сильно зупинятися, ви про неї багато знаєте. Хотілося б тільки підкреслити ось цю рівень розвитку жінки, яка добровільно пішла воювати, в неї серед речей у військовому наплічнику було дві книги. Це був Ніцше і це був Коран. Тобто, уявляєте, так? І цікава історія, коли її генерал Фляйшман відзначив нагородою, то зауважив, що вперше вручає медаль жінці. Коли перепитав, чи вона воювала б і на Італійському фронті, то почув сакраментальне «Ні, бо я пішла на війну проти москалів». Це буквально цитата. Софія Галечко, перепрошую, це була Софія Галечко. Ця, бачимо, тендітна дівчина ще. Тобто вона ще навіть не стала жінкою в плані, там не виросла. Вона, ну, геть юна дівчина, яка пішла воювати. Так само видавала себе за чоловіка. І, ну, як намагалась здаватися чоловіком перші періоди, тому що їй було дуже важко. І оця історія, от хорунжа українських січових стрільців, вона була історія, коли з неї оця гуцульська сотня, чоловіки там були, ну, дуже глузливі, вони з нею знущалися. Цю історію я прочитала в Святослава Липовецького, він дуже крутий дослідник саме цього періоду. І коли вона йшла на вишколі, не на вишколі, а був не парад це був, це, мабуть, був просто шикування було. І коли вона йшла
як мала йти, вона впала в яму. І от цитата Михайла Островерха, на цьому Майдані було багато ям, і вони були з усіх боків. І вона була така тендітна, маленька, а яма була така велика і глибока, що вона там прям зникла. Вона впала в тій ямі, її не було видно. І гуцульня заревіла глухим сміхом глумом, бо й не любила своєї чатової, бо як це ж не хотіли стрільці бути під бабою. Ось Романа Сушка, сотника цього підрозділу, ледь грець не вдарив. І проте, після закінчення вправ, після дефіляди перед генералом Блюмом, так, це була дефіляда, це було шикування, він забажав, як елегантний старий штабовик, особисто стиснути руку хорунжої Софії Галечко, на грудях якої сяяла срібна медаля другої класи за геройство на фронті. Тобто він генерал високого чину, він уважив, він з пошаною поставився до цієї жінки і показав рядовим солдатам, що до неї треба ставитися з повагою. І була ще одна така демонстративна, про труднощі, демонстративна перемовина в неї з своїми підлеглими. Вона, коли поставила свою чоту на чергування вночі, пішла глянути, що ж вони там роблять. А вони співали. І вона така думає, ну як же так? І каже, ви отак співаєте собі, а якби отак несподівано напали на вас москалі. Ну і вони віджартувалися, що ей, це ж вони не так, вже такі, аби без серця, аби їм оце наш спів та й не сподобався. Меланхолійно відповів Гуцули. Тобто, ну ми гарно співаємо, їм сподобається, чому ні. І отакі жарти вона постійно переживала, постійно якісь знущання, жарти, підколи. І суто через те, що чоловікам було не окей бути під командуванням жінки. Ну і тут я не буду вже сильно заглиблюватися в цю тему, бо я так розумію, мене ще півгодинки. Так? Громадсько-політична діячка Мілена Рудницька зібрала відомості про 89 жінок, які служили в Галицькій армії. І цей список, він не повний, він зараз уже, я сподіваюся, більший. І проте це... От цей список, їхні біографії, імена дають можливість зробити певний науковий аналіз і взагалі аналіз. Під час листопадового чину, 1 листопада 18-го, я написала, вибачте, 818-го, там мало бути 918-го року, в ході міських боїв жінки часто приєднувалися до цього процесу боротьби за українську державність. І якраз з листопадового чину і почалося вливання жінок в Галицьку армію, ті, хто не воювали в січових стрільцях, вони приходили вже зовні. Ось, наприклад, Ірина Шмігельська-Климкевич, вона санітарна шефиня загону імені Гонти під командуванням Андрія Долуда, брала участь в більше ніж 20 боях, історикиня, потім вона стала після цього всього історикиною жіночого руху в Галицькій армії. Якраз тут її цитата, коли 1 листопада 18-го року замайоріли українські синьо-жовті прапори на Львівській ратуші, вона, коли це побачила, вона написала, з радості плакала, плакала і сміялася, сміялася і плакала, вірити не хотіла власним очам. І в неї була складна історія, як вона приєднувалася до армії. Спочатку вона була санітаркою в госпіталі, і там при ратуші був вже такий польовий міський госпіталь, вона там була, і коли вона попросилася вже на війну, з неї всі сміялися, навіть її колежанки. Типу, ти що не розумієш, чим там жінки займаються на війні? Що ти таке собі надумала? Вона пішла до Андрія Долуда, він сказав, я тебе візьму, але приведи ще якусь жінку, щоб ви були вдвох, щоб вам було комфортніше. Вона взяла подругу, яка погодилась, і вони пішли. Переживала вона безліч жахливих, звісно, моментів. Оцей такий ілюстративний ранньої весни 19-го року. Вона з побратимом приїхала на лінію ворога і отримала дозвіл витягати загиблих з води. Вода була дуже холодною, це був березень, і вона з конем ледь не втонула, але перевезені, вона витягла ці, допомогли їй побратим витягти ці тіла, і витягли вони були поховані з чином, тобто це було теж дуже важливо хоронити побратимів і посестер відносно високого чину. Хоронили їх тоді в братській могилі, і цей
випадок свідчить про її відважність, про її чесноти, про її цінності. І цікаво, що вона, теж ми бачимо її тут юною на фото, не пропустила жодного наступу, потрапляла в польський полон і навіть трохи побула в полоні в Денікінців, але встигла звідти втекти. Але дуже цікаво, в польський полон вона коли потрапила, вона так опікувалася, як медсестра, цими вояками польськими, що вони випросили в командування відпустити її. Ну, це немислимо в російській армії просто, в принципі. Також був випадок, коли, як спочатку казала, що не було окремих формувань жіночих, але один випадок був, і це більше виняток, ніж правило. Про це мало відомо і про це важко нагуглити, але це був залізний загін Галицької армії, до якого добровільно увійшли 36 дівчат і утворили окрему четверту дівочу сотню на чолі з Хорунжою Кривівною. Ця частина забезпечувала евакуацію уряду Західноукраїнської Народної Республіки до Бучача, була в обороні залізничного вокзалу, стримувала наступ польських частин і з загоном загалом командував сотник Іван Сіяк. Він потім був замордований в ЧК, його, коли він потрапив у полон, то його мордували, звісно, схилили до співпраці і потім, як і багатьох українців, знищили. Загін теж мав таку трагічну долю. Вони всі у вересні 19-го року потрапили в полон, були розбиті більшовиками. І цього загону не стало, і, в принципі, тоді вже жіночих загонів і не робили. Не було такого явища. А це ось бачимо фото, і можна подумати, що це діти, але це жінки. Просто вони маленького зросту, тендітні, і от в них шикування тут. І мої улюблені, мої близькі мені історичні персонажки. Тут якраз єдина офіцерка в армії Української Народної Республіки Христина Сушко та перша жінка, яка отримала українську державну бойову нагороду у 20 столітті, кримчанка з українською ідентичністю Харитина Пекарчук. Можливо, львів'яни чули про неї, можливо, не знаю, кияни і не кияни. От, як це ти не чув? А, добре, чудово, бо я вже злякалася. Ти точно мав чути. Загальні ролі, от якщо брати армію Української Народної Республіки, яка найменше по жіноцтву досліджена, там, якщо Мілена Рудницька збирала біографії, були історикині жіночого мілітарного спрямування в Галицькій армії, то в армії ОНР, на жаль, поки що це для майбутніх дослідників просто таке чудове поле для досліджень. І там в якщо була єдина жінка-офіцер, це свідчить, що офіцерами, офіцерками жінок не робили, на жаль. І всі були записані переважно як сестри-жалібниці. Сестра-жалібниця – це медсестра, санітарка, помічниця лікаря, хірурга польового. Але ці сестри-жалібниці по документах, вони, звісно, виконували абсолютно різні ролі. Вони були і комбатантками, і зв'язковими, і підпільницями, тобто і розвідницями. Різні ролі в них були. Детальніше про так. Комбатантки це частіше як ніби шпигуни, які діють всередині. Комбатант це саме про людину, яка воює, яка на лінії, на першій лінії фронту, на передку. Це мається на увазі. І Христина Сушко, одна з моїх улюблених героїнь. Єдина жінка-старшина, і то вона стала офіцеркою вже в 20-му, чи під кінець визвольних змагань, після того, як навіть була вже в екзилі. Перед Першою світовою вона, от її біографія, зараз це прямо детективна історія. Нещодавно проєкт, київський проєкт «Стріткод», робили про неї статтю, я з ними співпрацювала, їх консультувала, і якраз ми заглибилися в те. Я вичитала в Вікіпедії дуже багато неправильних речей. Не довіряйте, будь ласка, Вікіпедії, перевіряйте. Навіть якщо є якісь посилання, це не означає, що вони правильні.
навіть якщо вони здаються правильними, логічно, але якщо там заритись, то потім виходить різне. І якраз в неї оця дуже туманна історія. Невідомо, де вона народилася, невідомо, яка в неї була родина. Вікіпедія приписує їй те, що вона народилася в сім'ї російського дворянина Євгенія чоловік точно був Ніколай Довгорукий, оцей точно був російським дворянином, але чи народилася вона в родині от саме російського дворянства, це невідомо, і я наразі не знайшла підтверджень. Але, в принципі, відомо те, що вона мала високу освіту. Вона закінчила медичний факультет Лозанського університету у Швейцарії, знала, тут написано близько 4 іноземних мов, це трошки старий текст, я уточнила, близько 12 іноземних мов, точно, про це засвідчили її родичі. Вдова князя Долгорукого, який загинув у Першій світовій, і з малолітньою донькою вона тікала від більшовиків до Києва. В 17-му році вона стояла на пероні Київського вокзалу, її зустрічав Київ. Там вона роззнайомилася, вона вже знала Симона Петлюру. Він допоміг їй війти до кола спілкування січових стрільців, уже не тих українських січових стрільців, галицьких зразка Першої світової, а тих, яких Євген Коновалець зібрав у Києві. І так само туди входили і надніпрянці, і галичани. І вона вступає до армії, вона закохується в Романа Сушка, поручника. Спершу він був поручником українських січових стрільців, і взагалі в нього дуже теж цікава біографія. В нього його знищили росіяни, коли він в Другу світову війну був причетний і спершу до Української військової організації, до ОУН, і до всіх оцих націоналістичних українських рухів, які боролися за Україну в екзилі. Також ось тоді вона знайшла своє друге кохання, одружилися вони. І вона також пройшла дуже багато, вона вже на високому рівні лікувала, очолювала польові шпиталі. І якраз тут описано коротенько, як вона переживала. Вона отримала важкі поранення, в неї там були часткові паралічі, вона не могла довгий час ходити, була на милицях. Симон Петлюра, Михайло Омелянович Павленко шукали її фінансування, щоб вона лікувалася в Європі. Ну, це все теж такі складні історії. І зараз я покажу, як виглядає генеалогічне дерево її родини, ось родовід Христини Овад. Христина Овад – це її, виходить, що онука, яка написала наукову працю про її, про свого дідуся Романа Сушка, і там згадувала також про бабусю Христину Сушко. Тут вона описала, частково описала все, що вона знала, і ось так виглядає частина мого дослідження. Тобто це тільки початки, я просто зробила скан, щоб ви розуміли, як все відбувається в істориків. І це все має підкріплюватися документами, це все має верифікуватися, підтверджуватися перехресними джерелами, перехресними свідченнями, спогадами і так далі. Тут дуже багато всього цікавого, що кумівство з коновальцями, участь в дивізії Галичина, от одного з родичів, ну і дуже-дуже багато всього іншого. Ось її перша донька від Долгорукова, вона, всі її доньки одружилися з діячами українського руху, і їхні всі діти були от нащадками таких потужних борців за українську державність. І вони настільки постраждали в ході цього, що одна з, от Христина Овод описувала, що її мати їй радила ніколи не йти в політику. Тому що це, каже, це тебе вб'є, дитино, будь ласка, не зв'язуйся. Але вона пішла в політику, вона пішла в науку, вона пішла в політику, вона не злякалася. Фото Христини Сушко, та яка ось тут виглядає у формі, і та, яка от як жінка в сукні, її називали пані Зірка. Це, здається, Микола Вороний придумав їй такий не позивний, а от так її назвав. Описували її дуже, дуже ніжно, дуже гарно, її всі любили.
І в неї таки насправді була дуже цікава заплутана підпільна історія, тому що вона потім ще кілька разів виходила заміж, і вона була точно, вона то зникала, то з'являлася, вона змінювала паспорти, і навіть родина не знала роками, де вона перебуває. Вона була точно пов'язана з організацією українських націоналістів, і ця сторінка дуже темна, вона невідома і варта досліджень. Шановні дослідники і дослідниці, прошу звернути увагу, кого зацікавить, тому що це надзвичайно цікаво. Вона потім з'явилася десь тут в біографічній довідці, ні, я сюди не зазначила, вона зникла і з'явилася, виринула вже в Другу світову в формі лікарки військової, високого рангу, офіцерки також, представниці армії Сполучених Штатів. Тобто, дуже цікава історія. І Харитина Пекарчук – це ось ця уродженка Сімферополя, її родина польського походження, а вона стала переконаною українкою. Ось вона з заможної польської родини, виростала на піснях та розповідях сезонних робітників з Надніпрянщини, мала няню українку, закохалася в українця в 15 років, вийшла за нього заміж в 16, але потім кинула його, тому що він побільшовичився, він став москалем. Вона його кинула, знайшла кохання всього свого життя, з яким воювала пліч-опліч, і пройшла перший зимовий похід, рвалася в другий зимовий похід. Тут на слайдах видно буде деталі її біографії, ще зі школи вона проявляла свій міцний характер, як вона зачитувалася Кобзарем, як за це її цитувала його в гімназії, як за це її виганяли з навчального закладу, як мама там сивіла і казала: «Дитино, заспокойся, ти ж нас погубиш». Дитина не заспокоїлася і вже в 17-му році обстригла косу, стала Степаном Книшенком, до якого залишались дівчата, і пішла на фронт. Мала конфлікти з російськомовними офіцерами, вона українізувала частини української армії, які тоді от була стихійна українізація. І там дуже багато всього цікавого було. Ось її образ, Тіна її називали. Цікаво, що Харитину Кононенко називали Харися, а Харитину Пекарчук називали Тіна. І ось покинула першого чоловіка через його збільшовичення, а потім в різних була підрозділах, і в 25 років їй дали завдання очолити, вона каже, треба вивозити, там йшли великі складні бої, і треба було з Надніпрянщини вивезти на південь багато поранених. І вона підійшла до свого командира і каже, типу, так і так, треба це зробити. Він каже, супер, треба, роби. Вона, не маючи медичної освіти, в 25 років десь намутила цей санітарний потяг, оформила його, як могла, ліків не було. Тоді було блокування кордонів, сьогодні союзники нам допомагають, тоді не допомагали. Тоді допомагали російській армії, білим, проти більшовиків боротися, всі ресурси були кинуті їм на допомогу, а українській армії, армії УНР, ніхто не допомагав. І потім союзній армії з Галицької так само. Кордони були перекриті, не було постачання ніякого, набоїв елементарно не вистачало, здобували трофеями, брали ворожі склади, ворожу зброю, роззброювали ворога. І вона 25 років сформувала великий санітарний потяг. Під час цього всього вже захворіла так само тифом, тому що тоді лютувала епідемія іспанки і тифу. Відстояла евакуацію потяга з пораненими через Румунію. І вже коли зрозуміла, що все, всі в безпеці, тоді втратила свідомість, і там пробула довго без свідомості, її відкачали. В результаті вона одужала, повернулася в армію, йшла звільняти Центральну Україну. Також мала дуже багато поранень. Я так підозрюю, що через це вона не змогла мати дітей. Але вже наприкінці життя всіх вояків українські і воячки, які вижили, вони всі жили за кордоном. Вони жили в екзилі, в еміграції, хтось базувався і робив двіж в діаспорі, хтось одноосібно, окремо. Харитина Пекарчук дуже багато спілкувалася з молоддю, до неї приходили, вона останні свої дні
проводила в будинку для людей похилого віку, до неї приходила молодь, вона їм розповідала про свої подвиги, писала мемуари, і про неї так само писали її побратими, що вона завжди йшла попереду з рушницею в руках, коли відступали, відстрілювалися, і одночасно збирала поранених вояків, опікувалася ними і часто надихала своїх побратимів йти в атаку, які вже були такі демотивовані, деморалізовані, не хотіли, а вона, жінка, казала, та я піду без вас. Вони такі, ну окей, тоді ми з тобою. І їм все вдавалося. Це такі хороші історії. От у 20-му році отримала розрив коліна і контузію, потім в неї був параліч тіла. Коли вона рвалася в другий зимовий, їй Юрко Тютюник сказав, що ні-ні-ні, лікуйся. Вона поїхала і де вона була, в Чехословаччині вона була, там отримала вищу освіту. І перед смертю писала, що ні про що не жалкує, якби все повернулося назад, прожила б те саме життя, цитата, сірого, безіменного вояка української армії. Це вражає. І ось це залізний хрест за зимовий похід і бої. Жінка вручали орден, жетон ордену Залізного Хреста. І 5 жінок отримало цей жетон. Вона була першою в списку. Ось, це її чоловік другий, Іван Пекарчук. Вони прям лебедина пара, до кінця були разом, і тут її цитати, так як в нас мало часу, я вже буду трошки згортатися, потім можна буде почитати, ознайомитись з презентацією. І якраз про, знову ж таки, повертаючись до те, що в армії Української Народної Республіки важко було встановити, чим же саме там жінки займалися. Вони всі були переважно записані сестрами-жеблібницями. Дуже мало в списках полку чорних запорожців я знаходила записи козачка. Козак, козачка, козак. Цього дуже мало. Зазвичай сестра-жеблібниця. Ось фото якраз реконструкторів з Вінниці, з Центру історії Вінниці, посередині Олеся Коваль, вона у формі, от канонічній формі сестри-жалібниці. Звісно, якщо у чоловіків не було тоді нормальної форми, в яких вони воювали, в чому було на той момент, звісно, відшивала Українська Народна Республіка ту форму, але ми знаємо, як воно швидко все, бо як псувалося, а так коли постачання остаточно перекрилося, то все було дуже хаотично. І жінки, звісно, були не так вдягнені всі, але оцей канон, він зустрічався. Коли була можливість, так. Тут фото сестер-жалібниць часів Першої світової війни. Це з листівок, з хроніки. Тут можна побачити на фото реконструкторів, як виглядали вояки армії УНР в холодну пору і як мала виглядати сестра-жалібниця. Після окупації всіх українських територій червоними росіянами в 21-му році ті, кому пощастило вижити, опинялися в еміграції, як я вже й казала. Вони продовжували займатися українською справою, підтримували контакти з іншими українцями, вели активне громадське життя. Це також дуже цікава тема. І це були небайдужі, самовіддані, героїчні жінки, приклад яких, звісно, надихає сьогодні. Тут на фото інтерновані старшини армії ОНР в таборі Ланцут. І трішечки краплиночка про нерегулярні частини української армії, про жінок-повстанок. Жінки, звісно, брали активну участь у діяльності різних повстанських загонів, але чисто жіночих повстань було мало. Одна з найвідоміших повстанок – Олександра Соколовська, отаманка Маруся. Маруся – це взагалі на Надніпрянщині, там кожна п'ята, десята повстанка – це Маруся. Всі брали такі позивні, або їх так називали. А ось дійсно історична персонажка Олександра Соколовська. Я так розумію, її біографія лягла в основу роману Василя Шкляра і обрала цю книгу, щоб просто красивий малюнок ілюструвати. І якраз
коли її от родина Соколовських була дуже потужною, відомою, і Дмитро Соколовський був відомим повстанцем, отаманом, його вбили червоні, і ця дівчина в 17 років мусила стати на його місце. Діяла в районі Чорнобиля-Радомишля, Овруча, 1919 році. І тут її Клим Поліщук, український письменник, так, звісно, романтизовано описує. Вона була в чоботях з острогами, в короткій спідниці, синій чумарці, сірій шапці, з червоним шликом, вздовж якого було написано «Смерть ворогам України». Я складно уявляю, як жінка в спідниці може це витворяти, але таке, це вже якась джигітовка виходить, що там... Так, добре. Але цей образ, він існував, і він передавався не тільки в народі, але передавався ось і шановними письменниками. І її реальна фраза, так як вона була вчителькою сільською, вона казала: «Ви думаєте, що мені потрібна війна? Що мені в ній? Я жінка, ще молода, я хочу жити, але що робити? Все, що тільки було в нас, розбито і розграбовано. Нині, як бачите, мене оберігати нікому, а навпаки, я оберігаю». Тобто вона реально там оберігала всі навколишні села, її повстанська бригада оберігала. І ще один цікавий приклад – Ганна Чучупак. Засновниця осередку «Просвіта» в селі Мельники на Черкащині. Ось вона посередині тут, серед цих прекрасних жінок. І це дружина одного з отаманів Холодного Яру Петра Чучупака. Відомого, дуже відомого. Холодноярський прапор, на якому срібним по чорному вишито «Воля України або смерть» – це її робота. Ну, тут прапор стилізований, але в неї був реальний прапор, вишитий цими нитками, і вона переховувала цей артефакт, цей прапор в тяжкі для повстанців часи. Тобто, як символ незламності, нескореності. Ми знаємо, що в 23-му році була облава. Спецоперація чекістів на отаманів Холодного Яру, яких запроторили до Лук'янівської в'язниці і хотіли показово стратити, щоб показати українському народу, що ось подивіться на ваших отаманчиків, як ми з ними, як вівець розстріляли. Але вони не далися, вони щинили повстання і загинули як герої. Хоча це не менш прикро, але все одно показує характер і чин цих людей. І ми їх згадуємо і постійно забуваємо про жінок, які стояли за ними, про жінок, які виховували їх, жінок, які забезпечували їм тил, які організовували їм харчування, одяг, ліки. Тобто все те, без чого війна неможлива. І це були ці жінки. Дуже особисто для мене цікава тема – це жінки в військовій розвідці. Природно, що ми про них знаємо мало, тому що це взагалі засекречена сторінка історії, і ми знаємо, що всі успішні розвідники нам невідомі. І всі успішні спецоперації також. Хіба що потім постфактом через 100 років, чи скількись там. Більшість прізвищ невідомі, але через повну анонімність. Це були переважно студентки, вчительки, вони перевдягалися в селянок. Жінці було легше вийти через блокпост якийсь, або пройти непоміченою, або якось поговорити, прикинутися, зіграти. Чоловіків точно тоді більше і на блокпостах перевіряли, і до них було більше уваги. А жінки були менш помітні, і вони цим користувалися. Тут ми бачимо двох чудових жінок – Ольгу Битинську, про яку я зараз не маю часу детальніше розповісти, але поцікавтеся, будь ласка, її біографією, зв'язкова загону Якова Орла Гальчевського, і бунчужна Катерина Забіло. Вона вважається однією з наймолодших українських жінок, які пішли на війну. Вона 6 лет не в 15 років пішла, і про неї дуже круту інформацію дістав український історик, дослідник пластового руху. Олеже, нагадай. Так, Юрко Юзич. Підпишіться на його сторінку в Фейсбуці, там багато цікавої інформації. І от не встигаю розповісти про ще, от ви не чули, мабуть, про Тетяну Михайлівську-Цимбал. Її другий чоловік – це Віктор Цимбал, дуже відомий в діаспорі і взагалі в світі
30-х роках, в 40-х роках художник. Він народився в Лісі, у Києві, потім емігрував, він навчався разом з Миколою Зеревим і цілою плеядою українських художників, дуже відомих сьогодні, тих, і ще частково це розстріляне відродження, але йому пощастило виїхати і вижити. І він, його авторства якраз найвідоміша картина про Голодомор, яка, можливо, ви пам'ятаєте, жінка тримає немовля, і вона там в космосі от, намальована, і там переданий весь біль і жах цієї, цього явища. Так ось, Тетяна Михайлівська «Цимбал», я знайшла її мемуари. І це неймовірно. Вони будуть частково відображені в столицьому Києві. Про неї буде окрема історія. І якраз в цієї жінки я побачила деталі в її описах, як відбувалася оця жіноча розвідка, як вони працювали, як працювали підпільниці. Як тоді все відбувалося, ніяких церемоній, ніякої конспірації при вступі до повстанців не було. Хочеш вступати за загону – вступай. Оце і все. Через те, що я була першою і єдиною жінкою в своєму загоні, хлопці прийняли радісно, там далі опис, і жіноче рівноправ'я тоді не було дуже популярне, і мої нові друзі не дозволили мені тягати на собі зброї. Перепрошую, я дуже поспішаю, мені треба завершити вчасно. І там далі вона описує от, праця в розвідці, про те, що треба було мати велику комунікабельність, велику харизму, театральний цей талант акторський і зв'язки. І вона от перевдягалася, вдягалася красиво, і йшла на вечірки, знайомилася з якимись бонзами з ЧК, фліртувала з ними, розмовляла, дізнавалася певну інформацію, заводила ці знайомства, і потім ними користуючись, вибивала якісь посвідчення для своїх хлопців загону, щоб вони могли виїхати, куди їм треба, або когось треба було з розстрільних списків забрати, або що. Тобто це дуже-дуже цікава історія. Кілька слів про те, що я вже завершую. Я сподіваюся, що все було більш-менш структуровано. Будь ласка, там можуть писати свої питання люди, чи вони просто... Що? Добре, тоді в Ютубі пишіть питання, я там є, я можу відповідати на них. Дослідження, взагалом, участі жінок у перших визвольних є частиною кількох напрямів розвитку цієї тематики. І тут суто наукові речі, на які б я хотіла звернути увагу дослідників і дослідниць, які зацікавлені в цьому. Це служба жінок в армії УНР, їх кількісний склад, посадові обов'язки, біографічні розвідки, психологічні портрети тощо. Далі участь і роль жінок в повстанських рухах в період от саме 17-21 років. От саме повстанки – це дуже цікавий пласт, який не досліджений. Він популяризований, але не досліджений. Далі – розвиток жіночого ветеранського руху першої половини ХХ століття. Тому що ветеранський рух чоловічий, взагалі ветеранський рух український, він відбувся в екзилі, в еміграції. І там були ветеранські організації, були опікуни цих організацій і опікунки. Були жінки, наприклад, дружина Михайла Мальяновича Павленка, вона опікувалася дітьми ветеранів, ветеранів з інвалідністю, полеглих бійців, тобто такі речі були. І вплив жіночих організацій на перебіг національно-визвольної боротьби української нації в той період, тому що це суттєвий вплив, а також зв'язок української жіночої мілітарної традиції з сучасною генерацією воячок, його вплив, етапи, проблеми та історіографія. Поле, яке треба досліджувати. Гостро актуальні питання. І якраз те, що я казала на початку, що станом на літо 24-го року в українських збройних силах було більше 62 тисяч жінок, близько 70, кажуть таку цифру. З них військовослужбовець близько 50 тисяч. І тільки від лютого 22-го року, після повномасштабного вторгнення, близько 10 тисяч жінок отримали посвідчення учасника бойових дій, учасниць бойових дій. Тобто це оці взаємозв'язки, мілітарна традиція, саме жіноча, це дуже цікаве питання, і воно потребує дослідження. І про книжечки. Це те, що я раджу читати тим, хто цікавиться тематикою. На жаль, дуже скромний список саме про жіночий мілітарний рух і його аспекти
бо є книжки, там, наприклад, про Наталю Кобринську, про окремо біографії, а от таких, от Роман Коваль, під редакцією Романа Коваля вийшла «Жінки у визвольній війні», там дуже багато різних якраз і біографій, і описів, і що цінне, мемуарів. На днях впала «Діаспоряна». І саме в цій книзі збережені важливі моменти. І ось Мар'яна Байдак написала круту книгу «Війна як виклик і можливість». Це про жінок в Першій світовій війні, про українок в Першій світовій. «Країна жіночого роду» Вахтанга Кіпіані – це такі цікаві історії, легкі, читабельні, окремі от про особистості, там збірка. Це потім скажу останнє. І «Дівчата зрізають коси» – дуже класна праця колективу Інституту національної пам'яті, це про сучасну війну і переважно те, що зараз уже відсунулось трошки на другий план з повномасштабкою, про жінок в АТО. Якраз їхні історії, біографії, досвід і все таке інше. «Українські жінки в горнилі модернізації», там загалом багато теж збірка текстів. Оксана Кісь це все збирала і різні авторки писали про загалом там більш науковий такий погляд на ці всі речі. І «Столиця Київ». Це не суто про жінок, але там багато біографій. «Столиця Київ» складається з трьох блоків. Ті, що творили, тобто Київ мистецький, ті, що воювали, які писала я цей блок про Київ войовничий і там про жінок так само, і ті, що творили, літературознавці, от, і письменники, і поетки, і все таке інше. Я бачу, що треба завершувати. Дякую всім, друзі, за увагу. Ми вже поспілкуємося з тими, хто офлайн зараз за кулісами, всі, хто онлайн. Дякую вам за увагу. Пишіть питання, пропозиції, зауваження, уточнення в коментарях, я на все відреагую. І дякую Українському католицькому університету за запрошення, це велика честь для мене. Пані Тетяно, заслужені і справедливі, дякуємо у нас за надзвичайно змістовну, насичену лекцію. Я, готуючись до сьогоднішньої розмови, і вмовивши, як це завжди буває, якось натрапила на такий допис на сайті Радіо Свобода. Йшлося про 10 фронтменів української революції, серед іншого, там, ну, звісно ж, там Грушевський, Виниченко, Скрипник і так далі. І я собі подумала, можна запитати пані Тетяну про 10 фронтвуменок, а тепер розумію, що ні, там питати складно не буду, тому що їх насправді не 10, їх більше, і кожна з них справді є фронтвумен. Але про що подумала, так про те, як зрезонувати до нашої Харитини Пекарчук, коли вона каже про сірого безіменного вояка. Хотілося б, щоб справді вони не були безіменними, і це, власне, робите ви, і за це вам величезна подяка, і всім, хто дотичний взагалі до досліджень, просто честь і хвала, і тільки тримаємо кулаки, аби вдалося зберегти всі ці імена, перемножити, бо розуміємо, що зараз у нас в сучасній війні тих імен ставатиме ще чимраз більше. Я думаю, що і знаю, що є багато запитань, уточнень, можливо, реплік, з чим би ви хотіли поділитися, що зрезонувало, що хотілося б відразу уточнити пані Тетяни, то сердечно запрошую. Так само витікають. Дякую, неймовірно цікава була лекція. Я отримала надзвичайну насолоду, зробила два висновки. Такі матеріали, бо як мінімум на одну хорошу збірку оповідань і на родинну сагу. Пані Галино, важко стримуватися. Дуже приємно, коли на лекції приходять письменниці. Це Галина Лицур-Щадей, авторка кількох дуже крутих книг. От буквально ще ми навіть в моєму університеті презентували одну з них. «Вдома чекає Марко», дуже раджу. І я можу сказати, що ви зараз працюєте, не буду казати над якою особистістю, але світ побачить книга про одну з таких жінок. Так, добре, про Наталі Кобринську. Але це буде літературна річ. Роман, буде цікаво всім. Роман. Я вдовзі до вас дійдемо. Ще раз дякую, тому що бігти буде встигати наступну зустріч. Неймовірно цікаво. І надихаєте, мотивуєте. Рада була бачити. Дякую, навзаєм. Хто ще хотів поділитися? Всі хочуть потім уже. Все, дякую. Дякую вам.